Черкаси, курва, зустріли мене львівською погодою. Ну нічого, я не сахарний, не розмокну. В попередніх влогах я вже казав, що дуже люблю Корсунь. Зараз я вам покажу чому. Меня зовут Беар Грилс, і я имею опыт выживания в самых суровых и опасных местах нашей планеты. Завжди весело зустріти у поїзді черкащан. Ура, нарешті ми добралися до Львова. Це була одна з найвеселіших моїх поїздок у потязі Черкаси-Львів. Я зустрів дуже багато знайомих. Всі їдуть на фестиваль «Західфест». Я красавчик. Зараз у мене дуже велика місія, я йду вибирати вишиванку. Моя подруга попросила вибрати вишиванку для її батька. Йдемо на вернісаж. Це місцевий ринок, де можна купити всякі сувеніри, вишиванки і ще всякі приколи. Вибір впав на ці от вишиванки, 750 гривень, ляна, ручна робота, вишивка ручна. Я думаю, Ксюхиному татові сподобається. Ось і пройшов ще один день. Дякую, що дивилися мій новий влог. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного вечора.